Я проведу один день в одному з найнебезпечніших міст на планеті Земля. Росіяни близько 9 ранку Вдарили по ринку в центрі Херсона. Є загиблі й поранені. Атакували з безпілотника дитину та бригаду швидкої допомоги. Сюди не пускають журналістів без спеціальних перепусток, а росіяни атакують цивільних щодня. Ми в місті Герої Херсоні. Це херсонці без зброї зупиняли окупантів. Вони не змогли б нас остановити, тільки б вбити і все. А так місцеві рибою збивають дрони ворога. Дрон. Що робить? Тільки що? На Восточном. Оце зашарашило так машину? Зеленський же к Путіну обратився з письмом, зачем убивають мирне населення. Для них вже міни, як опавше осіннє листя. Постраждала навіть 102-річна жінка. Все, що було з дорогоцінних металів, вони все це пограбували. Над ним кружляє ворожий дрон, і він притворився мертвим, плавав так у воді. Добу був в воді. Поки тут є люди, поки тут є ми, Херсон продовжує жити. Зазвичай такі відео погано монетизуються, тому підтримай його поширення одразу вподобайкою та підпискою. Там, де ми сьогодні будемо пересуватися, там можуть бути ворожі дрони. Вчасно слухати нас, і все буде хорошо у всіх нас. Ви пам'ятаєте Дмитра Кушнірова? В минулому чемпіон Європи з юнацькою збірною України з футболу. Ми знімали про нього ролик 4 роки тому. Тоді він був у патрульній поліції. А зараз несе службу в новоствореному батальйоні поліції особливого призначення, який готується до виконання бойових завдань. Ще є артилерія, міномети. Сюди долітає все. Можуть стріляти з танка. Коли ви їдете і треба прислуховуватися, може бути чути дрон, так? Так, тут краще завжди їздити з відкритими вікнами. Як бачите, тут людей зовсім мало. Це Дніпровський і Корабельний – один з найнебезпечніших. Чому? Це прибережна територія, і вона, по-перше, постійно обстрілюється. Пересуваємося швидко, не скупчуємося, пересуваємося попід стінами, попід деревами. Майже всі вікна вибиті, от я дивлюся в приміщеннях. З усіх боків. Добрий ранок. Як у вас справи? Нормально. Окна идем заделывать. Фанеру он тащит. В исполкоме дали. Только что тянем домой. Дают, потому что прилет был вчера. Дрон. Що робить? Ховатися під дерево, щоб вас не було видно. Прям чуємо дрон. Треба ховатися під деревом, під листями. Приміщення так, якщо він високо, але якщо він спускається донизу, то краще не забігати в приміщення, краще бігти як надалі, тому що він інколи залітають в приміщення. Для вас, як для місцевої, така дрон, це як там, не знаю, дощ пішов, чи сонце вийшло, зайшло, да? Так. Вон бігла від дрона, недавно впала додому, коли бігла. Забігала в будинок закривати двері. Скиди були на машину прямо у подвір'ї, у сусідів дуже багато. Був скид з дрона, він не розірвався на зупинку, на людей. Жінка хотіла відкинути подалі від зупинки цю вибухівку, і вона розірвалася в неї в руках, вона травмована, ще один чоловік травмований. Люди звикли до цього, начебто звикли, і сприймають це як належне, як що немає світла, що немає води, як листя осінню падає. Тут для них вже міни, як опавше осіннє листя, тобто воно вже присутнє в їхньому житті, і від цього це реалії. Ми на центральній пішохідній вулиці, тут атмосферка зараз вже краще набагато. Я бачу, ви усміхаєтеся, життя триває. Як взагалі настрій, як ситуація в Херсоні? Як стріляють, падли, у людей стріляють. Вчора мого брата вбили возле базара. А вашого брата? Да. 6 чоловік одразу уранили, тобто вбили, і 6 ранених. І руку оторвало. Руку взяв, а вона труситься так. Прямо на базарі. Да. Хіба то воєнний об'єкт? Да. Падло. Да.
не воєнні бити, а вони по аптеці вдарили, розбили все. Доброго дня. У вас евреев нету? Какой год наступает ночью? 7 тысяч какой-то, вы не знаете? Євреї? Ну я не знаю, що... Роль Гашана сегодня ночью, они же все там в Умань понаехали. Ми ж не євреї. Не, ну Израиль хорошо разбомбили. Да, хорошо. Хорошо там разбомбили Израиль. Поэтому они не могут Ну, в Умань что у нас, прилететь, что у всего нас 20 можно тысяч сказать? прилетело. У нас Вот можно это и сказать дело. одно, что Путин неправильно ведет политику. Зачем убивать мирное население? Зачем? Ну что это за политика такая? Убивать мирных людей. Ну идите на войну, у нас протяженность фронта 1200 километров. И воюйте там на фронте с военными солдатами, которые готовились к этому, которые готовы воевать с вами. Зачем же вы бьете по рынкам, Да, по рынкам, детским домам, по роддому, больницам? роддому. І по маршруткам. И по маршруткам. Ну к маршруткам чему вот бьют, это? Вот к чему? Убивать Тут мирное окурок. население. Уже ж Зеленский же Не то обратился. дело. Зеленский же к Путину обратился с письмом, что не бей же ты на славянский народ. Ты же убиваешь славянский народ, мирный, мирное население. К чему вот это? Как это до него не доходит? Как это у него не понимает? Он не понимает, ничего не знает. Безобразие. Короче, безобразие. Багато людей виїхало, але ви залишаєтесь. Да, багато виїхало людей. Потому что Да, ну, с надо на это деньги. С Херсона Нет. выехало процентов 70, а то, может быть, и даже больше. Если у нас было население 350 тысяч, то сейчас осталось 50-60 Це ж вона пуста, в Херсоне. пуста. Да. Оце це, що ми старики вже. Вот это 2 часа дня, улица будет пустая. Живем все на пенсии. Нема ж доходов никаких. Дети повыехали все за границу, остались одни старики и инвалиды. Только что. Тільки що? На Восточном. Оце зашарашило так машину? А що це? А що це? Скидка. Тобто ви їхали просто. Просто їхав. А ви чули дрон? Ні, високо, бо певно було високо, тому що ми нічого не чули. Слава Богу, що ви живі, це в принципі головне. Ви, напевно, в шоці взагалі. Взагалі в переляку. Сильно не задерживайте, мы Да. хотим поехать оформить. Добре, добре, давайте тримайтеся. Ми на центральному базарі Херсона. Ось якраз тут вчора був прильот. Загинуло 6 людей одразу біля аптеки. Дуже моторошно насправді. Вот здесь стою. Вот здесь вот. И просто автоматом падаю на землю, и все. А здесь сразу все черно. Больше ничего не пам'ятаю. Так. Кто шел там, все, они все легли. Ви далі працюєте? А я привык, я на речке живу. Я 22-го року, как освободили прилеты у нас, я уже привык. Я даже не звертаю уваги. Так вот. Як ви живете в таких обставинах? Как мы живем? Выживаем. Базар активно до обіду. Ну, бачите, сколько людей? Кожен день так. Що ви чекаєте зараз? Щоб закінчилося все швидше? Конечно, а як? Вот, видите, нема человека. У нее мужа вчера, как называется, поранило. И так ранило, и он в реанимации. Так, тривога включилась. Що це означає? Нічого не означає, тут постійно повинна бути тривога. Тобто Десь ракети кудись, мабуть, летять. через нас, да? Ну, скоріш за все. Можливо, може десь в нашу сторону. Так, ну центральний базар. Подивіться, просто теж особливо людей немає. Пологовий будинок працює. Так. Дітей народжують. Ну, а де народжувати їх? Ти ж не зможеш народжувати їх на 3-му поверсі, чи на 4-му, чи на якому. Бо завжди є загроза обстрілу. Заради безпеки батьків і дітей, то поробили в підвалах, щоб люди народжували. Багато людей, хто не може виїхати з Херсона, хто не хоче виїхати, хто тут прожив все своє життя, пережив окупацію. І вони не хочуть виїжджати, вони хочуть залишатися тут, попри те, що тут дуже небезпечно. Ти ж їх не виженеш. Це правда. Ми зараз на вулиці Європейській, це така пішохідна зона Херсона. Раніше тут постійно гуляли люди, вона вважалася і була однією з найчастіших. Зараз ситуація зовсім інша.
Якраз тільки що десь почули скид, там вибух був. Кілометр, так, від нас? Трошки менше. Люди взагалі неспокійно гуляють собі. На вулицях Херсону я зустрів багато крутих графіті та написів. І один посил для мене особливий. Тільки спільними зусиллями ми переможемо. І це правда. Мене мотивує, коли люди і бізнес поводять себе проактивно. IT-компанія MacPo, відома розробкою Clean My Mac, застосунку для очищення та оптимізації маків, з початку повномасштабної війни, увага, задонатила близько 10 мільйонів доларів на потреби захисників та захисниць. Нещодавно через свій благодійний фонд MacPo Foundation компанія передала фонду «Повернись живим» 3 мільйони 200 тисяч гривень на придбання та переобладнання кейсиваку для парамедиків. Екіпаж отримає все необхідне для роботи, а також засоби РЕБу для евакуації поранених з найгарячіших напрямків. Розпочався збір на ще один кейсивак серед донаторів, які зроблять внесок від 200 гривень. MacPo Foundation розіграє новенький MacBook Air та iPhone 15 Pro Max. Я вже долучився і вас закликаю. Куди донатити, шукайте в описі до цього відео. Пам'ятайте, наші донати можуть допомагати рятувати життя. Та й про подарунки від MacPo не забувайте. З нами Заріна Забрізька, американська журналістка з Каліфорнії, яка останні 2 роки ви базуєтеся в Україні. І дуже активно, я бачу, ви постите контент саме з Херсону. Behind me you see the piles of what used to be Він падає прямо, що зачепив моє тіло, граната котилася по мені. Я погано ще розмовляю українською, але навчаюсь і розмовляю. Одразу лайк за вашу українську ставити одразу. Херсон – це не просто прифронтове місто, це фронт. І здесь кожного добу трапиться вбивство цивільних. І це вже 2 роки. Кожного дня, о кожну годину здесь в Херсоні літають FPV-дрони і Mavic-дрони, що великі крила. І вони полюють за цивільними, за людьми і за автівками, за автобусами, за швидкою допомогою автівками, за пожежниками і нормальні, звичайні людини, які йдуть за покупками. І це геноцид, тому кожного дня 1-2 людини загибла і може до 20 можуть бути поранені. Також вони скидають напалм в банках, таких вони самі це роблять, і скидають на дах будинків. І у них є така техніка, вони скидають ось що важко, воно пробиває, і потім вони скидають це банку, і воно горить. Хочу вам подякувати за вашу роботу, те, що ви тут, те, що ви передаєте на закордонну аудиторію, розповідаєте щодня. В той же час деякі американські блогери, я бачив кейси, і ви про них знаєте, приїхали в Київ і почали там в такі фешенебельні місця, пішли в Пасаж, показали дорогі автівки і сказали з таким посилом, мовляв, дивіться, куди йдуть наші податки. От, ми даємо українцям гроші, а вони ось тут їздять на Поршах. Потім ця людина поїхала в Бучу, щось там потусувалась, сказала, що війни немає, подивіться, війни в Україні немає. Ці люди, вони повні бовдури, чи вони проплачені якимись силами, тобто це хтось профінансував? Як ви вважаєте? Чудовий приклад, і не то, що вважаю, а я знаю, хто зробив, я його особисто не знаю, але я це бачила, і я зробила маленьке дослідження. Цей 23-річний молода людина, він підтримує Трампа. Можливо, коштів напряму немає, але є піар-підтримка. Цей хлопчик, він був, вибачте мене, дуже дурний, тому що як його спросили, питали, коли він був на фронті, він казав, я був в Бучі, і Буча була східна Україна. Так що на нього часу не потрібно тратити. Мій колега вже усе показав. Ми приїхали на арт-простір, то дуже красиве місце, розвивалось мистецтво до
повномасштабної війни. І тут живе людина, яка вийшла з лівого берегу. Дуже непроста історія, тому що його родичів затопило хату, коли підірвали Каховську греблю. Потім прилетіло в той же будинок, і він просто живе ось тут на арт-просторі. Тут ми знаходимо просто унікальні роботи. Напевно, так твориться справжнє мистецтво от в таких умовах. Анатолій! Шукаємо його, де наш герой. Так, тут немає його. Добрий день. Добрий день. Раді вас бачити. Навзаєм. Чого ви тут саме живете на фабриці? Тому що в мою будівлю попала ракета. Ну, її немає просто-напросто. І що, нічого вам не запропонували, до кого йти, родичі якісь? Та ні. Ви жили в той час, коли тут були росіяни? Да. Ні, ну, зараз набагато краще. Навіть в таких обстрілах, в такому всьому? Ну, якось воно, знаєте, привикаєш, в общем. Мені розказував один хлопець, жив по Сорокіна. Сидимо вдома з мамою, жена уїхала в Маріуполь. От. Двоє заходять, говорить, треба відкривати, тому що двері зламають. Открыли. Этот башкир остался при дверях, а тот ходит. А тот любитель футбола, и на журнальном столике лежит Крым. Ну, Крым это Украина, а тут и говорит, а чей Крым? Там, говорит, написано. Он тому махнул, тот подходит прикладом дуду по голове и забрал на Перекопську 10, там, де у нас СІЗО. Ну і там, естественно, каже, сидять, відкривається двері, іди сюди, прикладом дуду, і показував йому, майже всі зуби повибивали. Ось таке було. Я розумію, що люди дуже не хочуть, щоб Росія взагалі тут десь була, поверталася. І так. Ні в якому разі. Що вас зараз робить щасливим? От коли ви відчуваєте щастя, коли ви радієте? Того, що їх тут немає. Це основне? Да. Отам стоять отакі ж самі ящики, як і тут. І я свічки покупаю і отакі ось. Ух, оце хороше. Свічечка. Зараз покажемо, яка відстань від нас до нехороших людей, до гадів, щоб люди просто розуміли, що це дуже близько. Тут уже реально дуже небезпечно. Дрони літають по прямій. Бачиш? Тобто? Оце вже вони. От там уже той да, острів, гади. на будинки, там уже росіяни? Да, так. Так? Да. І бомбосховище, кстати, дуже хороше. Ага, вікна, понятно? Да, вже ставились тут вікна. Я завжди ночував тут. Тут стояв телевізор. І тої ночі просто вирішив піти в іншу кімнату. Дивись. Пощастило? Пощастило. Ось туди, там кілометр, і вже росіяни. Ну так. Бо сюди не один раз прилітав. Ще одна сумна картинка. Постраждав навіть епіцентр. Повністю розбитий, нібито ще напис норм, але там все навколо розбите. 3 прильота по епіцентру, потім пожежа, тиждень горіло. Блін, картинка, як в фільмах жахів, реально. На окремих вітринах чи дверях, як от в нашому випадку, написано «розграблено». З чим це пов'язано? Коли росіяни зайшли, вони просто крали все, що можна, ну стабільна історія.
І люди деякі уже після того, як їх пограбували, закривали просто фанерою чи закривали такими дверми, і другий раз заходили, все ламали, і тому вони вже приймали рішення писати розграблено, для того, щоб росіяни другий, третій раз просто все не розбивали. Ми в Херсонському краєзнавчому музеї. Зверніть увагу на полиці. Вони вкрали, як ви бачите, всю експозицію. І ще з фондосховища вони вкрали і зброю, і нумізматику, і речі, які їм здавалося, що це дорогоцінні речі. Скіфське золото? Да, з дорогоцінних металів, скіфське золото, сарматське, готське. Наш музей до війни мав 190 тисяч експонатів. Вони вивезли десь 23 тисячі експонатів. Тобто в нас залишилась така кількість, хай не буде золота, але в нас є артефакти, якими ми поновимо все і покажемо всі етапи історії. Тобто в них була, мабуть, ціль стерти історію, щоб в нас не було доказів того чи іншого періоду, який був на Херсонщині. До того, як Російська імперія сюди прийшла, в цей регіон, я чув, що тут взагалі Римська імперія була, тут стояли. Да? От, говорять про те, що тут дуже таке насичене життя відбувалося в цьому місці. Недалеко від Херсона стояв легіон римський. Більш того, на нашій території, ви бачите, степ, він був прихистком і для скіфів, і для сарматів, і для готів, і для різних племен. І вони ходили, неможливо зараз визначити, куди, якими шляхами вони ходили, але вони перебували на цій території, і це свідчення про це. Це кургани, їх могильники, які археологи розкопують і надають нам артефакти. Тут багато віків були греки, це була така грецька сільськогосподарська територія, яка входила до Ольвії. Ольвія – це держава була грецька, вона знаходилась зараз на території Миколаївської області, але тут теж були поселення греків. Тобто дуже багато народів в різні часи перебували на нашій території, на теренах Херсонщини. І тому викреслити це з історії неможливо. І ми це не дамо зробити. Чи є розуміння, куди всі ці артефакти вони повезли? І чи є процедура потім їх повернення? Тому що ми знаємо, що коли після Другої світової, коли радянська армія грабувала музеї в Німеччині, потім по законам деякі люди почали продавати ці артефакти і почались там суди за те, що це наші картини, ви їх просто незаконно забрали собі. Є в нас така біль, що деякі артефакти можуть не повернутися після війни і можуть десь осісти в приватних колекціях. Тому що ми знаємо, що росіяни, вони не чисті були на руку, і ми не можемо зараз навіть сказати, де переховуються, де знаходяться наші експонати, які нам належать. До цього хочу додати, що під час пограбування, за свідченням наших охоронців, які бачили все це, ми зробили висновки, що тут працювали фахівці. Тобто це були музейники, і вони знали, що грабувати. Тобто, в першу чергу, вони пограбували документацію, а це дуже важливо, тому що кожен експонат в музеї, він має свій паспорт, він має свою документацію, він має свій номер. І ми за цими номерами могли б відслідкувати. І під час німецької окупації, під час Другої світової війни в музеї були вивезені теж деякі речі, вони потім повернулися, але їх ретельно замотували хоча б. А тут нічого цього не сталося. От просто як вандали. Був механізм репарації, за яким повернули до нашого музею речі, які вкрали під час Другої світової війни. І навіть в 94-му році повертали деякі речі. Наприклад, такий був так званий бронзовий скарб. Він був виставлений в нашому музеї, і його судьба, так сказати, його доля зіткала таким чином, що його знов пограбували. Тобто вже вдруге його вивезли з музею. Тобто його повернули в 94-му? В 94-му, так. І зараз його знов вкрали? А в 2022-му, росіяни його знов пограбували.
Попри те, що ситуація тут дуже нестабільна, все одно, ви бачите, діти займаються футболом, це просто кайф. Просто кайф, особливо я дивлюся, скільки дівчаток приходять грати в футбол з хлопцями. Величезні молодці, Дю США Кристал працює. Ми займалися футболом і в окупацію, і зразу після звільнення. І не бояться вони вже. І я от пам'ятаю момент, коли ці колаборанти з Міністерства молоді і спорту Херсонської області прийшли до мене це агітувати, і прийшли з автоматники, ФСБшниками, і діти, казалось би, мали б розбігтися, а вони отак всі кругом мене стали захищати мене. І не шагу, і їм кажуть, діти, відійдіть, вони ні. Ми від тренера не відійдемо. Їм то прийшлося зі мною бесідувати при дітях. Вони потім мені розказували, що ми думали, що вас зараз поведуть і розстріляють. Це покоління, от у них інстинкт самозбереження, все, немає. Це дуже погано, це дуже погано. Вам не страшно? Діти збираються разом на відкритому просторі в місті, де кожен день обстріли, кожен день вбивають людей. Всім страшно. Я думаю, немає таких людей, які не бояться. Всі розумні люди це відчувають, але ж заради спілкування дітей, заради того, щоб дитина займалася спортом, був розвиток, заради цього ми і йдемо на ці всі ризики. Ну, насправді в Херсоні немає в принципі безпечного місця, тому якщо дитина буде перебувати вдома, то немає 100% гарантії, що вона не постраждає вдома. На жаль, такі реалії нашого міста. Ми обрали залишатися тут, ми обрали жити в Херсоні зараз, тому вже в таких умовах, в яких ми живемо, в яких ми є, так і призвичаюємось до звичайного життя і намагаємось максимально дітям створити оцю атмосферу, щоб вони не відчували життя в прифронтовому місті, наскільки це можливо. Я знаходжусь на службі тут, в Херсоні, дружина теж на службі, а ми, надіюсь, тимчасові переселенці з лівого берега, з Голої пристані, тому залишились тут і надіємося, що ми повернемось додому і до нормального життя. Тому не виїжджаємо заради нашої служби на цьому місці. Перша причина для мене не виїжджати з Херсона – це робота, тому що я журналіст, я працюю тут і роблю все для того, щоб про Херсон чули, знали, говорили, як то кажуть. І поки тут є люди, поки тут є ми, Херсон продовжує жити, як на мене, тому що неодноразово чули від інших людей про те, що Херсон нібито мертве місто. Ні, воно не мертве, воно живе, ми тут живемо і рано нас ще хоронить. Футбол – це життя чоловіка. Ти ні? В Херсоні найкращі футболісти. Футбол – це серце. Ну дякую тобі дуже. Пам'ятаєш тоді на футболі Волоскіт? От дивіться, до мене як людина підійшла вже просто обійматися. Давай. Що для вас означає війна? Нічого страшного. По черзі. Мы прилетела ракета с ядом моим дома. Я зашел домой, упали стены, Зачем ти це робиш? но мы все живые. Тобі страшно? Не, на футболе был дрон, он был со скидом, он скинул где-то тут, но мы были там на поле далеко. А от він, гольовий пас. Мудрик в жіночому футболі зі мною грав один в один. Дивіться, що робить Мудрик. Аналітика дуже проста. Дівчата, які проти вас грали, хотіли кожна показати себе. Здається, проіграли. От ця дівчинка, це Мудрик маленький, ні? Вона отримала приз лучшого ігрока, а зараз вийшла з короною. Я побачив Мануеля Нойера в цій людині. Дуже позитивні враження від часу, проведеного з вами. Хочеться вам побажати розвитку і в футболі, і взагалі в житті. Ви, чесно, ми тут в Херсоні, так зі сторони дуже важка ситуація, да, але ви даєте таке життя і
віру в майбутнє, що все буде добре. Хочеться вам сказати, що спорт може багато вам що дати. Просто бути здоровим, по-перше, і по-друге, можете збудувати кар'єру. І після сьогоднішньої зустрічі з вашою командою всією, я якось більше віри маю в жіночий футбол в Україні, тому що мені деякі люди федерації казали, що він розвивається, але я бачу отут реально, що в війну, в обстріли він розвивається. Не сумуйте. Дякую вам дуже, що ви такі незламні. Весь Херсон проглядається ворожими дронами. Район, в якому тренуються діти, відносно безпечний. Відносно. А зараз ближче до лінії фронту. Там майже немає людей на вулицях, і там добре пам'ятають окупацію. Преподносилася як конфетка. Тобто все Росія? Да, все вбиралося, все було дуже тут чистенько, тобто все там просто все було ідеально. Тут убивають людину, а тут одразу краситься бордюр. Да. І чоловік, тільки кров була, вже все чисто, вже покрашено. Були як будто нічого не було. Пособія, були завишені зарплати, тобі ж людям давали зрозуміти, що тут буде така утопія. Ну, на самом деле, ті люди, які, коли ЗСУ зайшло 11 ноября в Херсон, то ті люди, які уїхали туди, вони зараз пишуть, що ту зарплату, яку вони отримали тут, щоб отримати таку зарплату, там треба працювати на 3-4 роботах. Там чоловік з автоматами, пулеметами по той стороні, по лівій стороні Дніпра, а ти зі своїми дітьми вдвоєм. І що ти там можеш сказати, або що ти можеш виразити? Ну, ви нічого не можете сказати. Пум, и все, и тебя нету, и детей твоих нету. И все, ты молчишь просто, и все. А тебе говорят, а ты на выборы не идешь. Я говорю, я не йду на вибори, я не хочу. Ми не очікуємо ніяких там приходів, повірте мені. Ті люди, які говорять, що там ждуни, я не знаю, що це таке вообще. Тому що я знаю одно, що коли прийдуть вони, буде ще хуже. Зараз не дуже хорошо, да, у нас в суспільстві і в нашому государстві. Будуть вони, буде ще хуже. Тому ждуни – це таке поняття не дуже зрозуміле, ну, по крайней мере, для мене. То есть я понимаю, что ждут, будет что-то лучше. Не будет лучше, будет хуже. Поэтому я точно не жду их, и я не знаю, что мне делать сейчас. Ну, то есть логики нет. Бросить свой дом, так, бросить свой дом, ну, нет желания. Пока так. Бросать свой дом. Вот мы уехали, бросили, и мы живем там. Да, как бы, ну, хорошо, все, вас кормят. Но вы же не можете жить постоянно в вагончике, не зная, какое будущее у них. Ну, как им жить? Вот в вагончике мы живем уже второй год. И все время ты в вагончике, ты ничего не можешь сделать. Все, ты ждешь какое-то пособие. Пособие нам не перестали платить, не платят, потому что под какую-то категорию мы не подходим. Там еще что-то нам тоже перестали давать, потому что там еще что-то в законе, там какие-то лазейки, мы тоже не подходим. И работать я не могу, у меня щитовидка, рыжа. И опять же, уже год мы ничего не получаем, мы живем за счет моей мамы, за счет ее пенсии и за счет ВПО ее. 3,800. Да, и мы ничего не можем сделать. Она говорит, что вы ждуны. Да мне, знаете, это ж не на что тебя они хотят, там говорят, ждуны мы, не ждуны. Это не на тебя говорят. Да говорят они на всех, и там у нас тоже в поселке. Да ты успокойся. Тоже говорят так же самое на людей, что мы ждуны. Есть некоторые индивидуумы, которые так говорят. А так... Хочу сказати одне, щоб всі молились. Да, только через молитву Господь отвечает и помогает только через молитву. Я думаю, що Господь береже нас усіх. І честь, хвала, і велика пошана воїнам, які берегають нас. І просто нема слов, щоб передати все те, що я відчуваю до них. То це герої. Ціна вільного Херсону – подвиг воїнів щодня.
Мінометники 126-ї бригади на островах Півдня, де продовжуються бої. В критичних умовах бійці перепрофілювалися, зустрічали та евакуйовували побратимів в нереальних умовах. Вони разом з нашим головним сержантом врятували там 11 бійців і вивезли їх на цьому човні, який Ігор збирав. Тому вони отримали за це високі державні нагороди. І завдяки їхньому героїзму ці хлопці залишились живими, тому що евакуація була справді дуже тяжкою. Човни спускалися, і по частинам з моторами все переносилось там. Ти десь всередині острова, який вже всіяний осколками і гострими зрізаними деревами і іншими предметами, ти його не перенесеш, ти його будеш волокти, відповідно він проб'ється. Тому його потрібно було збирати на самому березі цієї казачо-лагерської конки, де місцевість була абсолютно викашена. Потрібно було на характері зайти, затащити туди цей човен, там його зібрати, накачати і спустити в воду, відповідно, туди боєприпаси, назад поранені, зустрічали і все по колу. Це був такий день сурка. Так ми провели кілька днів без сну, під постійними обстрілами. Доводилося просто залазити в воду, там, забрати двигун чи якийсь буквально патрубок, який міг бути іншого діаметра. А з інструмента в мене був тільки ніж. Мінометний обстріл, мені здається, що не припинявся взагалі. Завдяки діям наших пілотів, які оперативно знаходили вогневі засоби ворога, вони швидко знищувалися нашою артилерією. І це, власне кажучи, рятувало нам життя, бо інакше це все було так на тоненько. Прильоти могли бути дуже поряд, ми могли просто банально не встигати падати, і просто осколки врізалися в дерева. І не знаю, якимось чудом ми не залишали, не були поранені. Контузії максимум все. Накринки – це така досить нерозкрита тема. Ворог найбільше за день використав 115 кабів на площину там 4 кілометри завширшки і там кілометр в глибину було там 100 кабів за добу. Його точка була вогнева знищена, він пішов відходити до берега, його контузило. Він розумів, що над ним кружляє ворожий дрон, і він притворився мертвим, щоб його не знищили FPV, плавав так у воді, придаючи з себе вже небіжчика. Добу був в воді, як мертвий, тіліпався, і так далі. А потім ще як виплив чи як? Самостійно переплив на острів. Сам переплив, вже там, як та ховаючись за скошеними деревами, потрапив на остров, вже там його провели, надали йому допомогу і його евакуювали на евакуаційному човні. А люди, які плавають на човнах, драйвери їх так називають в підрозділах, або охоронці, янголи, тому що це людина, яка тебе вивозить з пекла. Тобто лодки, які намагаються знищити, це також люди, які пливуть і розуміють, що повернуться вони чи ні, це також велике питання. Коли ми потрапили в Херсон, і вже з перших днів ворог почав масовані обстріли, і це не було виключно військові об'єкти, як вони їх називають. Ворог ціленаправленно знищує місто, створює в ньому соціальну, демографічну, гуманітарну напругу, щоб у людей визивати недовіру до Збройних сил, до вищого державного керівництва. Ворог планомірно знищує, власне кажучи, не тільки місто, а також і область. По всій смузі розмежування має перевагу в авіації, власне кажучи, самі каби. Він створює усі умови, щоб ця земля абсолютно була непридатною для життя, тим паче для цивільного населення. Ворог несе втрати. Втрати несе, але ми всі розуміємо, що таке російська армія і наказ. Вони лізуть, намагаються лізти, зазнають постійних втрат. Їм знищують і човни, і особовий склад, який перебуває на островах. Вони несуть і втрати. У них довготривалі ротації, ми намагаємося їх зривати, щоб вони не могли змінювати цей особовий склад і накопичуватися на островах. Коли в тебе буде знову питання, що я заморився, може треба договоритися, може вже треба перестати, це все, це війна, ми всі від неї устали. Треба приїхати в Херсон і поспілкуватися з людьми, подивитися взагалі, що тут відбувається, і поспілкуватися з людьми, які вже прожили в окупації. Що таке окупація і що таке, коли ти живеш не в своїй країні і тебе можуть як нам розповідали люди, за новини українські відвести на підвали, бити тиждень, наприклад. Щоб зрозуміти, що таке і чому ми повинні всі триматися, хто в тилу, допомагати тим, хто воює, а ті, хто воюють, не здаватися. Не забудьте подякувати хлопцям в коментарях.
Центральна пішохідна вулиця Херсона, європейська, після обіду майже порожня. Херсон – місто-герой. Я думаю, після перегляду цього відео кожен з вас в цьому переконався. Прошу вас написати слова підтримки місцевим жителям та людям, які оберігають це славне місто. А наші вороги щодня скоюють воєнні злочини, вбиваючи цивільне населення. Це демонструє не їхню силу, а їхню слабкість, те, що вони просто не можуть і не знають, як взяти це місто. Такий вигляд має місто після обіду. Битва за Херсон продовжується. Не забудь підтримати наших парамедиків донатом на кейсивак.